На календарі 10 червня. Сонце зійшло о 4 годині 57 хвилин, захід о 20 годині 45 хвилин. Тривалість дня 15 годин 48 хвилин. Місяць у Овні, йде 23-я місячна доба. Сьогодні імени відзначають Дмитро, Микита, Павло. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 10 червня відзначається День пам'яті преподобного Микити Сповідника. Святий Микита в народі вшановується як сторож гусей, тому по-простому його називають гусятником. Це обрядове свято, гуси з весни вимагають ретельного догляду, оскільки гусенята в цей час часто гинуть. Щоб врятувати їх від гибелі, народ і дав їм святого покровителя. У народі вважається, якщо день тихий, то урожай буде хорошим. А зараз якою буде погода 10 червня? За даними синоптиків, Миколаєві та області сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. У день піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Вітер північно-східний – 2,5 метрів за секунду, атмосферний тиск – 761 міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря – 61%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 16 до 22 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 24-25 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 16 до 20 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 22-29 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 35 градусів тепла була зафіксована у 1957 році, а мінімальна – 8 градусів тепла у 2004 році. Це був прогноз погоди. А далі – наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 10 червня? Овни – сприятливі контакти з партнерами, реалізації ідей, які принесуть дохід у майбутньому. За що б ви не взялися, вас чекає успіх. Однак не переоцінюйте свої сили та можливості, вони не безмежні. Тельці – вірогідні домашні клопоти або проблеми з близькими людьми. Вам належить проявити всі свої організаторські здібності і, пристосовуючись до обставин, проявляти то терпимість, то творчий підхід до справи. Близнюки. Вам на деякий час може здатися, що проблеми, які виникли з новим проєктом, можуть звести його на нівець. Можливо, що ви перенервували і тому неадекватно реагуєте на події. Якщо вам вдасться пережити цей напружений етап, уникнути скандалу зі своїми друзями, успіх вам забезпечений. Раки. День сприятливий для придбань. Можете робити корисні покупки, почати ремонт в будинку, робити перестановки. Друга половина дня може ускладнитися деякими непорозуміннями в любовних, партнерських або подружніх стосунках. Леви. У цей день сприятливі рішучі дії по зміцненню матеріального становища. За що б ви не взялися, в майбутньому вас чекає успіх. Однак не переоцінюйте свої сили, вони не безмежні. Не відкидайте допомогу друзів та близьких. В ній ключ до вирішення багатьох проблем. Діви. Ваша темна смуга наближається до кінця. Цей день присвятіть особистим справам, благоустрою житла, роботі на присадибній ділянці. Якщо вам вдасться пережити цей напружений етап, уникнути скандалу зі своїми друзями, успіх вам забезпечений. Терези. День перетворень, змін та трансформацій. Зірки попереджають про несподівані повороти у долі. Будьте гранично обережні. Не слід братися за ризиковані та неперевірені проекти. Займатися купівлею або торгівлею, проте нові пропозиції від колег по бізнесу не повинні залишатися без уваги. Скорпіони. Позначиться неприємний відтінок негативних явищ попередніх днів. Тримайте під контролем свої емоції, зберігаючи зовнішній спокій. Рекомендується легке фізичне навантаження та водні процедури. Стрільці. День сприятливий для подорожей, укладання угод, шлюбу. Ваші плани можуть змінитися, не виключено, що дуже пощастить у здійсненні ваших сокровенних задумів. Зірки передбачають вам неймовірні пропозиції. Козероги. Цей день присвятіть особистим справам благоустрою житла. Зірки радять зважити свої можливості та не ганятися за порожніми проєктами. Ви все одно не встигнете переробити всі справи на світі. Зверніть найпильнішу увагу на стан здоров'я. Водолії. Важкий трудовий день. Багатьом водоліям доведеться виконати великий обсяг роботи, яка не принесе задоволення та радості. Увечері вірогідні непорозуміння, що виникли через необачні обіцянки.
Риби. Цей день може загострити всі проблеми попереднього місяця, велика ймовірність конфліктних ситуацій, в результаті яких ви можете надовго потрапити під вплив недобросовісних людей. Внутрішня твердість, послідовність дій і вміння відстоювати свою точку зору – головні умови збереження незалежності. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!